Всім привіт! З вами знову Сусанін. І сьогодні ми будемо вимірювати показники оцим от товщиноміром. Показники краски у моїй тачці. Та ні, не цій тачці. Вона вже ржава. Це такий у вас куметний Сусанін. Всім привіт-привіт! Ось машина. Починаємо. Включаємо. Ця тачка повинна у нас бути суха та 0,42. Не знаю, скільки повинно бути, але йдемо по всій машині і дивимося. Це крило бачимо. Проблемне якесь. Йдемо по всій машині. 0,39, 0,42, 0,44, 0,51, 0,45, 0,47, 0,43. 0,47, 0,48, 0,55, тут щось підкрашиваємо, 0,87, якесь напилення, не знаю, що то було, але щось тут було, якесь тут п'ятнишко є. Ну, є та і є. Є та й голі. Ну. Так. Далі продовжуємо. Всю машину продивимось. Ну, це треба і до гори. 0,52. 44, 45, 45, це пластиковий. І обов'язково продивляйтесь проєм. Ну, якщо заводська, вона повинна бути вся в одній красці. Якщо були якісь проблеми, прокрашували чи ще щось. Ось бачимо, і ржа тут у нас. 0,36, 0,58, 0,33. Що тут 0,33, а тут 0,46, я не розумію. У кого є Opel Zafira, підкажіть. І у вас товщина краски. Так. Так. Дивимось далі. Так. Проміряємо. Проміряємо. 0,36. А я смотрю, як тащу, я тащаюсь. Так, 0,40. Так, ну більш-менш. І потім можна подивитись тут у приємах, скільки тут. 0,3. 0,29. 0,3. 0,23. 0,27. 0,44, 0,39, 37, 31, 0,24. Я так розумію, її поверх облили, бо щось забагато.
0,50. Але вона рівномірна. Більш-менш. Так, ми перевірили наш приборчик. Більш-менш показує рівномірно. 0,24. 0,39. 0,3. 0,27. І таке інше. 0,24. Ось тут, де більше всього шарпається, тут може вже і підкрашувати. Точно не знаю. Все. Кого опір з ефіру? Напишіть в коментарях, скільки у вас товщина краски. Я свою помірю і поділився з вами. Все. Всім привіт від Сусаніна. Пишіть коментарі. Обов'язково вподобайки тисніть та підписуйтесь на канал. Все. До скорого. Всім щасливої дороги. Нехай щастить. Мирного неба. Пока-пока.